Добрий вечір, шановні пані та панове. Сьогодні наше питання стосується жертв в Одеському будинку профспілок. Причиною їх загибелі була пожежа чи жорстока розправа? Через два дні після кривавих подій в Одесі жителі міста піднялися на дах будинку профспілок. Серед них чоловік, що вижив. Він не витримує і зі сльозами кричить. Фотографуйте все. Треба, щоб це бачили всі. Та ж у нас взагалі не було зброї. А вони, він має на увазі уряд в Києві, говорять, що ми були озброєні. У нас навіть пістолета не було. А вони називають нас сепаратистами. Фотографії трупів у будинку профспілок, що з'явилися в інтернеті, дозволяють припустити, що сталося насправді. Однак вони такі жахливі, що ми не можемо їх тут показати. На першому поверсі, де був вогонь, видно обвуглені трупи. Але і на верхніх поверхах, де пожежі як такої не було, ми теж бачимо частково обвуглені трупи. На одному знімку можна побачити калюжі крові від застосування насильства, через яке насправді і померла жертва. Потім, очевидно, спалили лише голову жертви, оскільки на іншій частині тіла і одягу не видно слідів від вогню. Крім того, і все інше, що знаходиться в кімнаті, не пошкоджене. Очевидно, що окрім голови трупа, там нічого не горіло. Можна побачити молодого чоловіка і дівчину, що померли не від вогню і не від задухи димом. Виглядає так, що їх закатували іншим способом. Біля ліфта у мертвої жінки зірваний одяг нижче пояса. Дуже ймовірно, що її зґвалтували, потім облили горючою сумішю і підпалили. Багатьом жертвам стріляли в голову. Також на фото ми бачимо працівницю, яка, певно, прибирала офіс. На ній не видно слідів від вогню. Її задушили шнуром. Очевидно, жертв в приміщеннях катували, потім вбивали і в кінці обливали голову і руки горючою рідиною, щоб приховати сліди насильства і утруднити впізнання жертви. Нижні частини тіла найчастіше не мають слідів від вогню. На багатьох знімках видно барикади, які повинні були завадити замкнутим у будівлі людям прорватися до верхніх поверхів, щоб врятуватись. Ймовірно, до моменту, коли пожежа була загашена, бійня у будівлі вже теж закінчилася. Треба було видати пожежу офіційною причиною смерті людей. Але оскільки будівля переважно складається з матеріалу, по якому вогонь погано поширюється, пожежа залишилась тільки на першому поверсі. І сліди скоєних вбивств на верхніх поверхах стали очевидними. Дійсно, є ряд свідчень про те, що всередині будівлі знаходилися спеціально прибулі загони українського уряду і масово вершили страти над своїми жертвами. Загальна кількість жертв не 43, а 116 чоловік. Один свідок розповідає, як вони заманили народ у будівлю і там вбивали їх. Двох хлопців палицями забили на смерть. Жінку з двома дітьми живцем спалили. Шановні пані та панове, зважаючи на цей фотоматеріал, який свідчить про жорстоке масове вбивство невинних жителів Одеси, усі подальші коментарі зайві. На закінчення ми цитуємо рядок з опублікованого в 1799 році вірша Фрідріха Шілера «Пісня про дзвін». Жахлива левиця в пробудженні, ще жахливіший тигрів злий набіг. Та що всі жахи в порівнянні з твоїм безумством, чоловік?